Норвегія – найщасливіша країна світу. За рейтингом ООН саме в цій країні жити найкомфортніше. Звіт складали за кількома основними критеріями. Це рівень і тривалість життя, соціальна підтримка, свободи, а також рівень корупції. Другу сходинку рейтингу країн-щасливчиків посіла Данія. Третю дісталася Ісландії. За нею йдуть Швейцарія та Фінляндія. Україна у списку щасливих країн лише 132 зі 155 країн.